дуже багато маніпуляцій, дуже багато буде якихось, знаєте, ну, як пустишок якихось, я не знаю, просто аби налякати, аби якесь влаштувати таке, знаєте, налякати людей. Але потім вночі, більш за все вночі, можуть бути жахливі події стосовно прильотів. Тобто це можуть бути там житлові будинки, але в більшості я бачу, що мені прям зразу випадає, це лікарня якась може бути. Там, де може люди, знаєте, це може бути якийсь наркодиспансер, ну, якісь під ілюзіями знаходяться. Також може бути там, де вода, і біля води є якісь угрупування сили або якоїсь техніки, дороги. І більшості це так буде відбуватися вночі. На жаль, можуть бути жертви і частково можуть чіпляти житлові якісь будинки. Тому ситуація трошки напружена. Люди зав'язаними очима, якась буде трошки паніка. Ну, це м'яко кажучи, трошки, якщо чесно.